пропоную озвучити і нагородити вашу присутність. Давайте. Почесна грамота. Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Нагороджується Паланюк Володимир Мірчович за високопрофесійне виконання службових обов'язків, старанність і наполегливість, досягнення високих технологій у службовій діяльності та з нагоди Дня Народження. Нагороджується Лопушанський Ярослав Йосип. Для вас прийшли. Скільки вам прийшло? І остання з серії почесних грамот, які ми нагородили Державна служба України з надзвичайних ситуацій, Сірко Роксолана Іванівна за вагомий внесок у справу психологічного забезпечення особового складу підрозділів та органів цивільного захисту, високопрофесійне виконання службових обов'язків, старанність, наполегливість та з нагоди Всеукраїнського дня психолога. Грамота від Державної служби надзвичайних ситуацій нагороджується за високопрофесійне виконання службових обов'язків, діяльності та з нагоди Дня науки Карабин Оксана Олександрівна. Придатко Олександр Володимирович. А що стосується нагород і переможців нашого конкурсу, то почнемо з диплому третього ступеня. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності нагороджується колектив авторів Горностай Борислава Богданівна, Мірос Олександр Івович, Станіславчук Оксана Володимирівна, Білінський Богдан Емельянович, Кошеленко В'ячеслав Вікторович за навчальний збірник правової основи праці охоронної політики у номінації «Кращий навчальний посібник з рефомбом». Перше місце з рефомбом нагороджується колектив авторів у складі Кузик Андрій Данилович, Карабин Оксана Олександрівна і Друсевич Оксана Мирославівна за навчальний посібник «Вища математика», частина перша і друга у номінації «Кращий навчальний посібник» з рифом МОД України. Ну, математика, як завжди, приємно.